Традиційно щороку у літній період на пунктах пропуску збільшується пасажиропотік. Здебільшого громадяни їдуть у відпустку або відвідати рідних. Проте прикордонники кажуть, нині ситуація стабільна. Хочу нагадати, що на ділянці 27-го прикордонного загону функціонує 6 автомобільних пунктів пропуску. Відповідно, накопичення на виїзд з території України залежить від того, від пасажиропотоку, а також від того, як громадяни планують свої відпустки під час літнього туристичного сезону, а також під час відпусток. Найбільше накопичення спостерігається в пунктах пропуску Лужанка, Вилок, Дяково та Косино. Менше накопичення – це пункт пропуска Дзвінкове, пункт пропуска Дяково, пункт пропуска Солотвина. Дехто з українців простояв у черзі близько години, а комусь вдалося перетнути державний кордон всього за 20 хвилин. Мабуть, хвилин 40 чекаємо. Зараз трошечки довше, ніж було раніше, але наша остання подорож була 3 місяці тому цим самим кордоном. Десь 1,5 години дуже. Довго чекаємо, але зазвичай обробка документів швидко проходить. Прикордонники наголошують, час проходження прикордонно-митних формальностей залежить не тільки від ДПСУ, а від функціонування всіх контрольних служб та органів території пункту пропуску і від роботи суміжної сторони. Хотілося б нагадати, що громадяни, які планують відпустки, а також виїзд з території України, мають завчасно планувати свою подорож, перевірити наявність та справність, дійсність паспортних документів, а також документів, які стосуються категорії 1860 для виїзду відповідно до постанови Кабінету міністрів номер 57. Також це військово-облікові документи. З метою реагування на тимчасові накопичення, які формуються перед пунктами пропуску, прикордонники дотримуються наступних алгоритмів дій. По-перше, ми постійно взаємодіємо з суміжною стороною, проводимо щоденні та щодобові взаємодіючі зустрічі, спілкуємось, яким чином впливати на пасажиропоток. Також, враховуючи на накопичення, нами формуються відповідно резерви від управління прикордонного загону, створюються додаткові і облаштовуються робочі місця, також залучається інспекторський склад, який може вчасно прибути на поселення, відповідно вжити заходів, щоб накопичення транспортних засобів відповідно просувало швидше. Також чимало українців повертаються додому. Кажуть, обробка документів проходить швидко. Повертаємося з Кошиці в Словакію, там навчається мій син, були до нього гості. Більшість на цій стороні, тут більш швидко йде на цій стороні, бо один печатає автобус, другий пропускає. На пункту пропуску є автомобільна смуга та пішохідна. Охоронці кордону вкотре наголошують українцям та іноземцям. Варто детально ознайомитись з переліком усіх необхідних документів для перетину рубежу, аби під час огляду не виникало проблем.